Це Санчо Пилипчук вирішив повиділуватись. Да. Як це движення називається? Через тернії. Ласточка. О, я теж колись ласточку вмів. Дівчатам ласточка нравиться. Ніяк не вгомониться. Стрибучий. Пліометрика називається. Да. Орлова, привіт! Да. О, бачиш, як раді тебе всі мужчини з ума сходять, да. Кум теж розказує. Да, о. О, раді жінок, до чого вони доводять. Щось прийшов. А, це тінейджери. Це, да.